Знайоме відчуття, коли ніби біжиш по колу, а виходу все нема і нема. Наче внутрішній GPS збився і показує щось не те. Ну що ж, сьогодні ми спробуємо його відкалібрувати. І допоможуть нам у цьому 5 простих, але дуже дієвих питань. Це, власне, і є наш ментальний компас. Я не можу, у мене просто немає сил. Ох, як же це знайомо, правда? І це ж не просто втома. Це такий собі сигнал, що внутрішній ресурс, він на нулі. Але знаєте, що цікаво? Саме з цієї точки, з цього повного нуля, і починається справжній шлях до відновлення. Так що ж це за компас такий? Давайте одразу. Це не про рожеві окуляри чи безкінечні афірмації. Ні, вся справа у зміні фокуса. І весь секрет у тому, щоб ставити собі, скажімо так, якісніші запитання, такі, що працюють наче ключ, і повертають наше мислення у правильному конструктивному напрямку. Отже, наш маршрут складається з 5 основних поворотів. Перший – від безсилля до контролю. Другий – від застрягання до конкретної дії. Третій – від страху до цікавості. Четвертий – від самопокарання до зростання. І 5 – від сумнівів до визнання власного прогресу. Ну що, пройдемося по кожному з них? І так, починаємо з найпершого і, мабуть, найважчого. Оце відчуття тотального виснаження. Це коли внутрішня батарейка не просто сіла, а таке враження, що пішла в глибокий мінус. Стан, який буквально паралізує. І ось тут, увага, відбувається маленька магія. Замість думки «я безсилий» або «я безсила» ми ставимо питання «а що саме зараз краде мою енергію? І що з цього я можу прибрати?» Відчуваєте різницю? Вона ж колосальна. Миттєво з ролі жертви ми переходимо в роль такого собі детектива, який шукає винуватця. І ось що головне – ми повертаємо собі відчуття контролю. Навіть якщо вдасться прибрати якусь дрібницю, що краде енергію, це вже повертає кермо у наші руки. Ми вже не пасивні спостерігачі, а ті, хто керує власним станом. Гаразд. Друга пастка, теж дуже поширена, це такий собі параліч від нерішучості. Це коли варіантів наче забагато, або навпаки, шлях уперед зовсім незрозумілий. І що ми робимо? Правильно, просто застигаємо на місці. І тут на допомогу приходить ще одне рятівне питання. Який один маленький крок можна зробити прямо зараз? Вся сила, от чесно, у слові «один». Не треба бачити всю гору. Треба просто знайти перший камінь, на який можна поставити ногу. Це миттєво знімає тиск і робить неможливе можливим. Це, знаєте, дуже схоже на ефект доміно. Найважче штовхнути першу кісточку. Але щойно вона падає, запускається ціла ланцюгова реакція. Один маленький крок породжує наступний, і ось уже застій перетворюється на рух. Рухаємось далі. І наступна зупинка – оцей старий знайомий. Страх невдачі. Той самий внутрішній голос, що так переконливо шепоче «Та ні, у тебе не вийде». І він буває настільки гучним, що ми часто навіть не наважуємося спробувати. А що, якщо спробувати такий трюк? Замінити цю думку на просте твердження. Це щось нове. Мій мозок просто вчиться. І це ж не самообман, це правда. Це констатація факту, яка повністю змінює правила гри. Тепер мета – не зробити все ідеально з першої спроби, а просто навчитися. І це все кардинально змінює. Завдання перестає бути страшним екзаменом, який можна провалити, і перетворюється на цікавий експеримент. З'являється така, знаєте, дитяча цікавість. А що буде, якщо я спробую? А якщо отак? Ну добре, але припустимо, помилка все ж таки сталася. Що тоді? А тоді на повну гучність вмикається наш внутрішній критик, який починає розмову про сором і самобичування. І тут на сцену виходить наше четверте питання – який корисний урок я можу з цього винести? Це питання – справжній антидот проти самокритики. Воно миттєво перемикає мозок з режиму «покарати себе» в режим «проаналізувати і навчитися». Помилка перетворюється з глухого кута на дорожній знак. І ось у цьому і є вся суть. Помилки стають не приводом для розпачу, а паливом для особистого зростання. Кожен промах – це ж насправді безцінний урок, якщо, звісно, є готовність його засвоїти. І нарешті 5-те викривлення нашого сприйняття дуже поширена штука – знецінення власного прогресу. Це, знаєте, ніби дивитися на гору в бінокль, але з іншого боку вершина здається космічно далекою, а пройдений шлях просто мізерним.
А тепер давайте просто перевернемо цей бінокль правильним боком. І допоможе нам у цьому питання, що я вже зробив чи зробила, за що забуваю себе похвалити. Це такий собі заклик до об'єктивності. Відійти від емоцій і просто подивитися на факти, провести таку собі інвентаризацію реальних досягнень. І це допомагає побачити реальну картину. Побачити той міст, який вже збудований за спиною, а не лише прірву попереду. І саме це усвідомлення дає неймовірний заряд і паливо для наступного кроку. Окей, ми з вами розглянули 5 тактик, 5 поворотів. Але що ж їх усі об'єднує? Яка фундаментальна ідея лежить в основі цього нашого ментального компаса? А ось і ключ. Мотивація народжується з чесності. Усі ці питання – це, по суті, просто інструменти, щоб бути чеснішими із собою. Чесно визнати проблему, чесно побачити можливість, чесно прийняти урок з помилки. Саме чесність, а не самообман, є справжнім найпотужнішим паливом для руху вперед. І на завершення давайте поставимо одне питання. Яке з цих 5 найбільше резонує саме сьогодні, саме в цей момент? Можливо, саме його і варто собі поставити, просто зараз.